Угу. Отже, мене чути? Та чути. Отже, мене звуть Сутула Олександр, я скаліст уже 6 років. Також, до речі, починав не з стандартного стеку, а також був Android-девелопером, який хотів спробувати щось новеньке. Спробував. Також на додачу до попередньої доповіді. Все класно, коли ти пишеш код, але коли тобі потрібно збирати щось або виливати в продакшн, може бути дійсно якісь головні болі. Отже, чому я обрав таку тему? Наразі ринок Scala дуже перенасичений необхідністю нових Scala-девелоперів, але їх, на жаль, дуже мало. І тому інколи є можливість така і дійсно непоганий вихід. Це переманити Java-девелопера і вкинути його в наш ставок Scala. Ну і плюс якісь досвідчені Java-девелопери, які хочуть спробувати щось нове, розуміють, що їм потрібен функціональний підхід, вони також можуть спробувати Scala. Отже, ця стаття буде, я намагався уникнути всіляких холиварних тем, вкусовщини, це тільки якісь такі загальні помилки, які можуть призвести до жахливих наслідків. І, в принципі, шляхи до вирішення їх. І, наприклад, якщо ви навіть сеньор-девелопер і вам потрібно не тренувати якогось новачка, то він вас буде питати чому. Ось це і відповіді. Отже, використання null. Null – дуже велика проблема. Проблема на $1 мільйон. Заключається проблема в тому, що це значення, яке означає, що значення немає. Ну, тобто вже логічна помилка. І це ваше обличчя, коли ми стикаємося із Null Pointer Exception прямо в рантаймі. Вони призводять до жахливих наслідків, нам потрібно їх постійно фіксити. І коли вам потрібно null перевіряти постійно, у вас код стає не бізнес-логікою, а таким великим шумним лісом іфів, які хочуть постійно померти, які ми маємо постійно контролювати. Там десь ще заблудився якийсь новачок в цих іфах ходить. Де їх можна зустріти? Зустріти їх можна при ініціалізації якихось змінних. Ну, тобто широко поширена ситуація, коли нам потрібно відкрити якийсь потік. Ми спочатку оголошуємо його null і потім закриваємо. Тобто ми наче написали непоганий код, але проблема в null. Він у нас може випасти, нам потрібно постійно контролювати цю ситуацію. Вирішується в Scala це дуже просто за допомогою опшенів. Опшені ми кажемо прямо, що ця змінна, її може не бути. І це нормально. Ми пишемо код, який працює раз і назавжди. Ми пишемо код, який обробляє два стани, незалежно від того, що тобто вони є ця зміна чи немає. Тобто він більш ідіоматичний. Якщо вам не подобається саме таке трактування цієї функції, можемо переписати його більш функціональним способом за допомогою High Order Function. Ми оголошуємо, ми виносимо весь оцей страшний шматок в одну функцію, і виклик буде дуже простий, зрозумілий кожному. Він буде обробляти також всі випадки, тобто ми можемо зробити це красиво. Далі, де може ще бути ця проблема? Ця проблема може бути при використанні Java-бібліотек. Дуже часто можна зустріти таку проблему в коді, коли ми дійсно намагаємося зробити те, на що Java була якби не розрахована. Ми постійно маємо тримати оце в голові. Навіщо, коли ми обгортаємо в Option, і тут за стандартними методами за допомогою методів колекції і інших таких прийомів, які можна застосувати, можемо робити це більш ідіоматично. Ну і ще один приклад, коли в нас є клас, в якого зміна є ID, і яка може бути нулом. Такого робити абсолютно не потрібно. Якщо null, то тоді ми кажемо, що її може не існувати, і тільки тоді опрацьовуємо. Це, звісно, накладає на нас певні обмеження, але ці обмеження легко реалізуються з допомогою дефолтних методів. Ну, або ми можемо pattern matching взагалі розкрити його, добратися до самої суті, і вже отут у нас при застосуванні цього коду у нас буде все дуже просто і очевидно. Плюс опшени також мають купу корисних методів для інтеракції з ними. For comprehension, методи колекцій, це монада, тобто можемо користуватися, це приклади. Також ще один плюс option, це проблема, яку ми вирішуємо. Тобто у нас є купа імовірних змінних, які можуть бути нулом. Ми їх обгортаємо, тобто ми можемо їх скомбінувати, ми можемо потім застосувати на них метод і, будьте здорові, і потім вже ми не будемо писати ці іфи. Або, якщо вам необхідно дійсно відслідкувати, яка із цих змінних не існує, ми можемо застосувати аплікативний функтор, який нам перевірить окремо ці функції і вже поверне помилку залежно від того, де в нас вона сталася. Також не потрібно дуже захоплюватися опшенами, як би це дивно не звучало, але опшен має відповідати тільки за значення якого може не бути. Якщо у вас є якась поведінка, то краще використати pattern null object. Ну, це також потрібно дивитися, це все дуже залежить від ситуації і потрібно розбиратися. Тобто є ще отакий варіант вирішення цієї проблеми. Які в нас плюси? Ми позбуваємося назавжди від runtime exception, null pointer exception. Наш код постійно безпечний, тобто ми обгорнули весь небезпечний код в Option, він у нас ніде не впаде в неочікуваному місці. Нам не потрібно перевіряти постійно, що це null. Ми забуваємо взагалі про цю проблему. І плюс це дуже гарний спосіб вказати, що це зміною може не бути, це нормально. Які можуть бути мінуси? Інколи я чув таке твердження, що це таке обгортка, ми постійно маємо боксити, анбоксити змінну, і також воно може викликати різні віртуальні методи. І краще для того коду, для якого критичний перформанс, використати null. Ну, всім вже цікаво перевірити, наскільки це правда. Ми пишемо тест, який перевіряє. Ну, тобто тут ми використаємо option, тут у нас буде null, і тут ми просто додамо до null обчислень звичайний плюс. Тестуємо. Протестували. Ось. І бачимо результат, що в нас, по суті, різниця між використанням null і option наскільки маленька, що вона навіть не порівнюється з плюсом. Ну, тобто так, вона буде, звісно, негативно впливати на ваш перформанс, але, по суті, як і оператор додавання. Так що користуйтесь. Уявімо, що я продав вам опшени, ми кинулися їх застосовувати, ми повні ентузіазму, і ми використовуємо сам. Ну, тобто один із станів цього опшена. І ми передаємо цю змінну. Цей метод може повертати null. Якщо він повертає null, то в нас починаються великі проблеми. Сам нам повернуть саме сам. І далі це, ну, тобто ніяк не вирішує проблему, а тільки додає її. Option, якщо ми застосуємо метод apply, він скандить цю ситуацію. Нам Також ще один смертний гріх Option – це використання методу get. Він доданий до такої зворотньої сумісності для деяких внутрішніх проблем, вам не потрібно його використовувати. Чому? Через те, що добре, якщо тут є якась зміна, і ми її можемо нормально розпарсити. А якщо вона повертає, null, то тоді все одно ми стикаємося з тим, що в нас кинеться runtime exception. Ми можемо перевірити, чи є ця зміна взагалі, чи вона сам. Але цей код дуже сильно нагадує все-таки null, обробку null. Ми можемо використати get-else із дефолтним значенням, або інші оператори. Це вирішує всі проблеми. Тобто get, він також додає, нічого гарного не привносить код. Також є ще проблема з використання послідовності, коли ми також викликаємо метод head. Веде до тих же самих помилок, що і Option. Тобто це також, Option також поводить себе як колекція, і в неї такі ж болячки, як у всіх. Наступна проблема – це надмірне використання pattern matching. Pattern matching може бути дуже зручним у тому, як ми можемо розгорнути зміну, і в певних випадках він дуже зручний. Але на опшенах краще його не застосовувати. Інакше у вас буде код отакий, суперрозум, ми перевіряємо, чи true, якщо true повертаємо true, якщо ні, то false. Масло масляне. Будь-яку конструкцію такого типу, тобто з паттерн-матчинг опшена, ми можемо переписати таким виглядом. Це стандартний паттерн, він завжди мав би використовуватися, так само, як і перевірка на булеву змінну. Якщо у вас є boolean, краще напишіть старий добрий if, це збереже вам нерви далі. Реальний приклад життя, який можна часто зустріти, це той момент, коли в нас є якісь івенти, і їх може не бути. Якщо їх немає, якщо вони є, то ми їх повертаємо, просто викликаємо на них якийсь метод. Якщо ні, то ми йдемо в базу і витягуємо їх. І потім повертаємо, відповідно. І оцей весь ліс також умовних конструкцій ми можемо переписати таким чином, що також у нас івенти, якщо вони є, то ми застосовуємо get, якщо немає, витягуємо з бази. Якщо і з бази витягнути не вийшло, none. Тобто такий ланцюжок. Далі нам необхідно розглянути поняття, що таке чиста функція. Надіюсь, що всі ви знаєте. Якщо не знаєте, я повторю, не проблема. Отже, чиста функція, на ній базується, по суті, поняття функціональне програмування, так як функціонального програмування немає стейта, і всі функції, вони можуть конвертуватися в ланцюжок, і вони не обробляють стейт. Отже, три умови для чистої функції. Це totality, тобто вона визначена на всьому вашому домені. Ми це потім розглянемо із прикладами, чому так робити не можна, якраз по цьому чистій функції. Детермінізм, тобто при кожному інпуті у нас повертається той же самий інпут, той же самий аутпут. І referential transparency – це така властивість, що ми можемо взяти цю функцію, замінити її результатом, який вона повертає, і вставити в будь-який код. Без зміни, без проблем. Які плюси цього підходу? Її простіше зрозуміти, тому що у нас, по суті, там немає стейта, нам не потрібно розбиратися, просто пройшовши по коду, ми можемо її прочитати. Її можна комбінувати, так як немає стейта, нам не потрібно розуміти, нам не потрібно ніяких особливих умов для того, щоб один результат передати в іншу функцію. Її дуже легко тестувати, тому що нам не потрібно відтворювати стан. Ми просто протестували весь домен, все, класно. Її легко дебажити, зрозуміло, якщо у вас є якась помилка в коді, ви знаходите той інпут, на якому у вас відбулася ця помилка, і заміняєте її. І вона з коробки її можна паралелити. Ну, тобто її можна закинути на окремий кластер, і нічого не буде, тому що state ми не чіпаємо, у нас її можна кидати куди завгодно. І, по суті, зараз ми підходимо до теми, це Scala GoTo. Scala GoTo – це такий собі стокгольмський синдром. Раніше була це на асемблері, перекочували всі плюси. Зрозуміло, що можна знайти якийсь антиприклад, де б це було зручно, але цей приклад абсолютно надуманий. І якщо у вас є такий код, то, в принципі, у вас щось іде не так. Вам потрібно передивитися своє ставлення до життя. Відступити трошки на крок назад і подивитися, чи дійсно у вас такі бізнес-вимоги. Scala GoTo – це такі помилки, які перекочували з Java, їх три. Це mutability, тобто використання змінних, це код, написаний киданням ексепшенів, і використання return, ключового слова return. От. Намагайтесь не використовувати вари. Це таке обмеження, яке дисциплінує вас і дозволяє писати читаємий код. Мутабельність, вона завжди погана ідея. Інколи цього не можна уникнути, але потрібно завжди намагатися. Вона також веде до того, що в нас ламається referential transparency і детермінізм в чистій функції. Тобто у нас, наприклад, є отакий код, ну, просто зміна, і ми постійно додаємо до нього якесь число. Зрозуміло, що якщо перенести цей шматок коду кудись в інше місце, то воно може поламатися через те, що він залежить іще на цьому куску. Також він, якщо ми замінимо, ну, при кожному інпуті, у нас не буде той же самий output. І це веде нас до того, що функцію неможливо ні протестувати нормально, нам постійно потрібно відслідковувати стан і таке інше. Це завжди погано, але є виключення. Виключення, коли var у нас знаходиться всередині нашого скопа функції. Тобто, якщо воно у нас знаходиться ізольовано, воно нікуди в нас далі не йде, то в нас усі умови чистої функції зберігаються. Ми можемо цю функцію перенести, кудись змінити, все одно. Var не впливає на результат. Це нормальна практика для інколи написання критичних кусків коду. Наступна проблема – це код, написаний ексепшенами. Ніколи не використовуйте ексепшени. Якщо вам потрібен ексепшен, ви можете заглянути в цей список. Якщо чогось може не бути, то вам не потрібно кидати ексепшен, вам потрібно використати Option. Якщо щось може впасти, або, ну, наприклад, ми перевіряємо, а там щось не так, то ми можемо використати Either. Якщо щось може дійсно впасти, серйозно впасти, ми використовуємо обгортку try, він за нас усе зробить. Також кидання ексепшена, він ламає referential transparency. Ну, тобто, у нас є такий код, припустимо, це функція, ми її переносимо в інше місце, в це. Зрозуміло, що в нас оці дві функції, якщо ми їх будемо вставляти, повертають нам зовсім інше. Тут два повернеться, а тут, відповідно, кинеться ексепшн. Ну, тут мало бути, ну, тут кинеться ексепшн. І, тобто, ми таку функцію вже важче тестувати, легше підтримувати. Ну, всі ті плюси відміняються. І також ламається totality, тобто функція вже не визначена на всьому проміжку. У нас, якщо b буде нулем, то в нас кинеться exception, тобто функція не призначена для того, щоб хендлити цю ситуацію. А значить, вона вже не є чистою. Чиста функція, наприклад, якби ми обгорнули оце ділення, обгорнули його в try, і потім використали get or else, якусь стандартну змінну. Тоді була ідіоматична. В інакшому разі нам потрібно, ну, можна ще якось обійти це все випадок. Return keyword. Він не опціональний. Ну, тобто, у вас немає опції такої використати return ніколи. краще цього уникати в будь-яких випадках. Навіть сама Scala каже, що ну, не використовуйте мені в return, тому що всередині він оформлений за допомогою try-catch. Тобто кидається exception, він потім ловиться, так реалізовується return. Краще цього ну, уникати, зрозуміло. Ті ж самі проблеми, що і в киданні ексепшенів. Тобто return переставляємо, ламається referential transparency. Але виникають ситуації, коли начебто вам дійсно воно потрібно. Коли вам, наприклад, потрібно просумувати якийсь ряд чисел, і якщо ми стикаємося з якесь невалідне, то ми просто повертаємо дефолтне значення. Завжди можна переписати це за допомогою Tail Recursion. Завжди вона буде більш читаєма. Спочатку, зрозуміло, ні. Спочатку будуть казати, що вона не зрозуміла, що там взагалі відбувається. Але це діло звички. Спочатку також цикли і іфи були складні початківцям. І плюс вона буде оптимізована, у нас не буде якихось виключних умов, і все буде класно. Далі я б хотів би розглянути приклад, як у нас є якийсь страшний код, написаний раніше, legacy, зрозуміло, непоганим Java-програмістом, але Scala він тільки вчив. І ми за рахунок оцих от поступових кроків, застосування принципів, ми можемо відрефакторити цю функцію і подивитися, що буде далі, що буде в кінці. Отже, в нас є дві змінні. Два стейта. Один каже, що ну, тобто ця функція, що вона робить взагалі? Вона не відслідковує, не застосовує наш алгоритм, коли приходять івенти, і вони не в тренінг-періоді. Тобто ми певний час... Не задавайте. Я щось... Ну, загалом, ця функція, поки налаштовується, я розкажу, що вона робить. У нас є якийсь... Це не моя презентація. Можу спробувати, але... Оце. І ця функція, вона буде ігнорувати івенти, які прийшли в проміжок часу, якийсь певно визначений. У нас є початок його, який відслідковується першим івентом, який прийшов. Ну і певний час ми ігноруємо. От. Так. Блимнуло. Думав, буде смішно. Так. Ну, відновили в пам'яті за те. У нас є два стани. Чи включений наш detection mode, і коли прийшло наше перше повідомлення. Далі ми дивимося, ми перевіряємо цей стан. Якщо він дійсно... не включений був, ми його включаємо, якщо всі умови задовольнили ми. І тоді вже застосовуємо або не застосовуємо алгоритм. Перше, що ми робимо, це ми ліквідовуємо масло масляне. У нас був тут if. Зрозуміло, що якщо ми його перепишемо так, то це тільки покращить наш код. Відмінили це. Далі ми... проходимось по кожній зміні і дивимося, чи дійсно вони нам необхідні. Бо часто буває зворотнє. Дивимося, is detection mode on? Коли він взагалі використовується? Він включається тільки тоді, коли ця умова у нас буде позитивна. Якщо ні, то, відповідно, він не включиться. І він у нас також блокується. Ми можемо переписати... Ми можемо видалити просто цю змінну і застосувати і перевірити тільки на цей предикат. Ми виносимо оцю функцію окремо, Ось вона. І переписуємо, ми просто позбулися кучі коду, який був незрозумілий, незрозуміло навіщо він нам. Далі ми дивимося, що в нас Option використовує функцію get. Звісно, вона тут перевіряється, але цього можна уникнути, краще цього уникнути. Ми видаляємо цей код. Так, видаляємо цей код. Ми переписуємо це на вже зрозумілі нам оператори із Option, стандартним паттерном, тобто ми застосовуємо, якщо вона є, ми тоді реалізуємо паттерн, якщо ні, то ми її ініціалізуємо. От. Ну і по суті, у нас був код, ми починали з такого, і ми повернулися до такого. В результаті хочу сказати, що, звісно, використання цих абстракцій, воно веде вас до обмежень певних. Але ці обмеження дисциплінують. Якщо ви будете намагатися їх використовувати в своєму програмуванні, то на вас вже не буде діяти те прислів'я, що спочатку, коли джавіст приходить, він пише Java-код на скалі. Якщо ви будете використовувати тільки ці принципи, то, по суті, у вас буде вже скала-код, тому що воно вам не дозволить погано писати. Отже, підсумок. Що нам не треба робити? Не використовувати null. Якщо у нас null, то значить, у нас вже щось іде не так. Не використовувати паттерн матчинг на тих змінних, які мають всього лише два значення. Завжди намагатися використовувати, привести все до виду чистої функції. Також потрібно оминати змінності стану, нам потрібно не кидати ексепшени і ретерни, також не використовувати. В цьому випадку у вас код буде, звісно, там, можливо, деякі недоліки будуть, але таких критичних проблем ви уникнете. Це все. Готові до ваших запитань. Дякуємо, Саша. Окей, в кого є запитання? Так. Якщо порівняти з джавашним опшеном, то які які ключові відмінності у опшена, які використовуються на скалі? Я не дивився на, чесно скажу, я не дивився, як реалізований Option. Я підозрюю, що він реалізований на Java так само, як і на Scala. Це один паттерн, він дуже простий, він, ну, тобто, взагалі елементарний. І потім вже з його умов накручуються різні методи, типу там, монади чи не монада. В Scala це є, в Java я не знаю. По суті, це дуже простий паттерн, і, скоріше за все, там відмінностей не дуже багато. Тобто все те, що залишається, воно залишається. Але коли писався legacy-код, тоді ще опшенів не було. Будь-який, по суті, legacy-код, якщо він пишеться, то він писався ще без опшенів. І шишки набиті вже, а тут ми приходимо, тут нам не потрібно це наче використовувати, але все одно звичка залишилась. Це таке. Тобто я сумніваюся, що там є дуже великі відмінності між… Добре, тоді ще побутні питання. А якщо у нас, наприклад, значення now, чи можемо ми повернути якісь значення по дефолту? Наприклад, якщо строка, то це пуста строка, якщо там інтеджер або one, то це буде якийсь нуль. Ну, якщо… Тобто ви хочете повернути… Якесь дефолтне значення. І коли ви обернули в функцію? Да. Тип ви змінити не можете, ну, тобто можете змінити, повернути дефолтне значення, загорнути в цю option. Якщо ми його повертаємо, ну, наприклад, якщо був string, а ми з нього зробили int, то тоді у нас все приведеться до якогось… Ну, тобто, наприклад, ладно, неважливо. Наприклад, у нас є якась функція, option, стрінг якийсь, він, припустимо, неправильно парситься в int, і ми намагаємося використати parseInt, то тоді ми можемо повернути дефолтне значення, ну, тобто обгорнути. Ми можемо це зробити. Якщо у нас є int, якщо у нас функція має повертати int, а ми хочемо повернути дефолтне значення якийсь string, то тоді все у нас, скала-компілятор буде намагатися звести його до спільного типу. Спільний тип там почнеться там із anyVal або anyRef, ну, тобто вже в залежності від цієї функції. Якщо вам потрібно перевірити якусь змінну, чи дійсно вона валідна, то краще використати конструкцію Either, яка несе в собі, ну, тобто в неї дві частини, ліва і права. Ліва – це правильне значення, права – це неправильне. І ці значення можуть бути різними. То краще використати Either для, ну, перевірки змінних, чи можуть вони бути дійсно. Дякую. Ще у когось запитання? Просто не слежу за JVM, а скажите, Tail Recursion уже поддерживается JVM, или он все еще раскладывается в эти сумасшедшие стеки, и надо там говорить, типа там стек-размер? Tail Recursion вы маете на увазі в Java? JVM поддерживает, да, вот если я написал Tail Recursion функцию, JVM-ка ее сможет обработать, или она ее в стек разложит? По дефолту не підтримує, Scala робить оптимізацію, ну, тобто Scala підтримує. Якщо ми використовуємо Tail Recursion, то вона там потім перетворюється в звичайний, ну, тобто, звичайну цю ітерацію, в цикл for. Цикл, да? Да. JVM сама, по-моєму, ні. Добрый день. Могли бы еще показать слайд там, где про null еще раз? Не знаю. Ну, там, где код, примеры того, как его не надо использовать. Сейчас, да. Оцей? Ага. Это значит, вот это значение known, это что такое, можете сказать? Оце? Це buffered… Ні, во втором, автор, вот это, known. Це buffered writer, загорнутий в option. Ну, вот это равно known. Known – это что, константа или ключевое слово? None – це значення. У нас option реалізований за допомогою ієрархії, ну, тобто у нього така ієрархія. Зверху стоїть option, і в нього є два підкласи. Це none, якщо означає, що значення немає, і є ще сам. Зараз. Да, ось воно. Сам із значенням. І в нас є два типи. Тут ми кажемо, що значення зараз немає. Воно можливо бути, але… Ну, тобто, а сам що означає? Тоді? Сам означає, що значення є, і несе в собі це значення. Ага. Ну, то есть его значение это не сам, это какое-то значение или что? Спочатку це none, тобто ми так само, як і тут, по аналогії, ми кажемо, що цього значення немає взагалі, ну, зараз немає. І потім, коли при присвоєнні, ми використовуємо option, ну, тобто так. Ми присвоюємо йому значення, і тут уже воно буде. От. В maybe buffered writer запишеться оце значення. Тобто значення у нас option буде сам, файл, ну, і те, що повернеться ця функція. Але потім, в подальшому, нам все одно, як ми будемо використовувати, ну, тобто, чи є там значення, чи немає. Код у нас завжди один для всього. Тобто вона може там не ініціалізуватися, або бути якісь проблеми. У нас є обгортка, яка показує, що там може бути значення. У нього є два стани: є чи немає. Ну, то есть сам це флаг, да? Типа? Типу того, так. Ну, це якби обгортка, клас, ну, по суті, використовується щось. Понятно. Получается, null. Ну, а где рекомендовано, что null не надо использовать? Это ваше мнение личное или… Есть лучшие практики? Ну, це думка загальна. Томі Хоар, який вигадав ці нали, він сам визнавав, що це проблема. Нал null уже в собі, в його оголошенні несе в собі логічну помилку. І відповідно, що якийсь валідний код на основі логічної помилки дуже важко написати. Звісно, можна, але це воно постійно буде про себе нагадувати. Ну і плюс, тобто, які мінуси нала? У нас постійно, ми постійно маємо турбуватися про те, що там може бути помилка. Ми маємо турбуватися про те, що в нас, можливо, код скомпілюється, але десь в процесі виконання в нас кинеться помилка. І мені її, якщо ми її не перевіряли, то значить це проблема. Тобто null несе нам тільки проблеми. Якщо є якісь плюси, ну, крім, наприклад, плюси, наприклад, отут, то вони всі вирішуються іншими вже абстракціями. Ну, тобто навіщо використовувати те, що не несе в собі тільки проблеми. Понятно, спасибо. И еще один небольшой момент. Какие-то примеры позитивного использования null можете привести? Ну, бенефіт. Ну, я казав, що типу можна, наприклад, є у нас думка, що Option, так як це обгортка, воно там обгортається, і це певна операція, воно додає нам операції і може знизитись перформанс. Але по суті тестування і дійсно вимірювання цього показує, що, ну, якби сказати, що Option критичний для перформансу, це так само сказати, що оператор додавання критичний до перформансу. Тобто там навіть використання Option вдвічі менше загружає наш CPU. Якось так. Ну, я не можу знайти позитивних якихось прикладів використання null. Спасибо большое. Доброго вечора. Я не побачив у вашій презентації ніяких згадувань щодо сілд класів, але pattern matching був, тобто я хотів би запитати, ви вважаєте, що сілд класи вони не потрібні, або лише кейс класами потрібно користуватися, або поменше pattern matching потрібно робити, тобто ну, практика з сілд класами взагалі це добра практика, так, я зрозумів погана ваше практика, питання. Сілд-класи, це залежить все від контексту. Якщо нам потрібно зробити так, що у нас більше ніде не можна буде перевизначити цей клас, то тоді так, сілд метод, в принципі, дуже зручний. Але коли в нас є дуже велика ієрархія розкидана по файлам, то краще його, наприклад, не використовувати. Ну, це все дуже залежить від ситуації. Я тут наводив тільки критичні помилки, які от точно можна сказати, що це проблема. Сілд, в принципі, дуже корисний, коли у нас є кейс-класи, ну, тобто ми оголошуємо ієрархію тільки в одному класі, і в нас може воно може в подальшому приймати тільки ці два значення, то тоді сілд незамінний. Якщо ні, ну, тобто його можна використовувати, його можна не використовувати. Це таке. Pattern matching – дуже корисна штука. Його потрібно використовувати там, де воно правильно. Неправильно воно тільки в двох випадках, коли ми, наприклад, порівнюємо по паттерну дві якби абстракції. Це були зміни, тому що його краще замінити і фелсом. І коли ми порівнюємо Option, тому що це масло-масляне, виходить, ми пишемо. В інших випадках чому ні? Навіть якщо в нас Option, отут у нас відбувається якась логіка, тобто сюди передається кейс-клас, а в нього є купа полів, які несуть собі ще купу полів, то, звісно, тоді краще використати pattern matching. Але якщо у вас є проста така конструкція, то краще не треба. Якщо навіть перевірку потрібно нести, pattern matching дуже корисна штука, це дуже потужний інструмент, який можна застосовувати. Тут це несе тільки до збільшення об'єму коду без будь-якої та причини. Це все, мабуть. У мене дуже маленька поправка, це відповідь про було питання про null, чим відрізняється option від null, так? І взагалі-то, можна сказати, трохи точніше, так, тим, що option дає статичну гарантію, що помилки не буде, тобто ви побачите помилку під час компіляції, а null ви бачите помилку під час рантайму. Це фактично і є такою великою різницею. І відповідь тоді, коли вам null краще, коли у вас компіляція і є рантайм, тобто коли у вас програма одноразова, або коли у вас баланс дуже зміщений у сторону перформанса, і ми можемо знайти приклад в бібліотеці, скажімо, sequence index of, він вертає -1, тому що у людей не піднялась рука загорнути його в option. Так? Тобто, тобто бувають і рідко, бувають випадки, коли у вас перформанс є. Собственно, все. Дякую. Ну, тобто це все потрібно вимірювати, весь перформанс. Якщо вони застосували таку штуку, то, скоріше всього, так і дійсно є. Ну, насправді, option, він присвячений тому, що зміною може не бути. І це його головна ціль. Це показати те, що у нас є якась зміна, і в неї є два стани. Null вже показує, що в нас цієї зміни взагалі не існує, тобто взагалі не існує і може виникнути помилка. Ну, тобто, тут таке дуже широке питання. Ще є запитання? Підозрюю, що нема. Окей, дякуємо, Саші. Так, потримаю вас ще 2 хвилинки. Спочатку вступне в слово. Дякуємо сьогодні нашим спікерам за те, що вони старалися для всіх вас і готувалися до довгий час, і щось для цього робили. Будь ласка, залишся, тім і Олсе. І в нас, як подяка, є для них маленький подарунок. Катя. Упс, сорі. Ми всім нашим спікерам даруємо футболку з нашою ідентикою, яку вони, стиль футболки вони обирають попередньо, так що якщо ви хочете якусь подібну, можете записати до нас на на майбутні івенти. Все, що сьогодні відбувалося, записувалось на відео. Ви зможете знайти ці відео у нас на YouTube-каналі Rails Reactor. Також в описі до цього відео буде ссылка на презентації, які сьогодні показувалися. А на цьому офіційна частина все. Я всіх запрошую перебратися на терасу, там у нас буде афтерпаті.